Козачки – так називається друга молодша група дитячого садочку «Ластівка». Вихованцям усього 3-4 роки, а вони вже виступають на публіці. 10 грудня у них відбувся захід. В нашому садочку проходить родинне свято під назвою «Ми з вами, ви з нами і всі ми разом», де батьки наших вихованців покажуть, які талановиті вони та творчі, в яких сім'ях зростають наші дітки. Адже в гарних сім'ях зростають і гарні діти. Наш садочок постійно проводить тісну співпрацю з батьками. Ми проводимо консультації, бесіди, виставки фоторобіт батьків з вихованцями, виставки фотографій «Відгадай, чий я», «Моя родина і я». Проводиться круглий стіл з батьками, де ми моделюємо різні ситуації, які можуть виникнути в родині по вихованню діточок. І ось як підсумок такої роботи ми проводимо сьогодні це родинне свято. На заході родини виступали у різних номінаціях. Мами, тата і бабусі демонстрували свої кулінарні шедеври, власні витвори мистецтва, читали вірші і співали. Не обійшлось на козацькому святі і без конкурсів та ігор. У перетягуванні канату татусі зазнали поразки, козачки тріумфують. Насолодились присутні і виступом шумового оркестру. А маленька козачка разом з вихователем заспівала американську дитячу пісеньку про ферму англійською мовою. І хоч малюки трохи соромились, вважаємо, що дебют козачків і їхніх батьків на сцені вдався.